Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення в ЮА Поділля розпочинає інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 2 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, за ніч патрульні виявили 5 нетверезих водіїв в місті Хмельницький. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Зі слів інспектора, люди не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 69 випадків. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом. На обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка, п'яних водіїв не виявили, дорожньо-транспортних пригод вночі не було. В обласному центрі службу 102 впродовж ночі викликали 89 разів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 14 дітей, 9 хлопчиків та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Family Fest «Світанок» відбудеться сьогодні в Хмельницькому. Про це нам повідомила організаторка Олена Голяк. Початок о 16-й годині в сквері імені Тараса Шевченка. Захід відбудеться до тижня підтримки грудного вигодовування. У програмі буде дефіле вагітних з розмальованими животами, психологічні тренінги, фотосесії та флешмоб. Буде такий флешмоб, коли мами будуть годувати одночасно біля хвилини разом дітей груддю для привернення уваги до того, що це нормально, це не соромно, це правильно. Взагалі це цікаво, тому що я колись теж була учасницею такого флешмобу, нещодавно переглядала відео. І моя дитина навіть переглядає, каже, мама, не вже це я бачу себе зі сторони, в нас немає фотографії, але це класно. Раніше я долучалася просто як годуюча мама, зараз наразі я консультант з грудного вигодовування. І грудне молоко – це найкраща їжа для дитини. Олена Голяк додає, що вхід та всі заходи безкоштовні. Також можна долучитися до благодійної акції «Купити смаколик». Крім цього, будуть номінації «Найкращий декорований візок» та «Вагітна року». У нас буде нагородження вагітної року, якому протягом року наша громадська організація «Світанок» обирала з циклу «Краса в очікування». Ми фотографували щомісяця наших жінок, обирали вагітну місяця, серед вагітних місяця обрали вагітну року, вона вже є переможниця, а животик року – це теж був конкурс, де ми розмальовували животики. Так. І є переможниці місяця, але переможниця року буде обиратися саме у нас на святі, на заході, шляхом голосування, де кожен хмельничанин може долучитися і допомогти нам обрати цей животик року. Фестиваль народної творчості «Подільський витязь Устим Кармалюк» відбудеться 17 серпня в 11 годині в урочищі «Кармалюкове крісло», що в селі Кудинка Летичівського району. Про це розповів летичівський селищний голова Ігор Тисячний. За його словами, громада виграла грант у конкурсі культурно-мистецьких проєктів «Малі міста – великі враження». Це виразилося в вираженні фінансовому 175 тисяч – це державний, і 70 тисяч – співфінансування наше, наша сесія вже виділена це. Спланується наші колективи, колективи сусідніх наших громад, районів, також вже дзвонили до нас і Вінниччина, вони до нас були на День міста, Київщина, митці різні, сувеніри народні, ну, розважальні програми, програми для дітей, це буде на березі річки. Нагадаю, 6 громад Хмельниччини виграли в конкурсі «Малі міста – великі враження». Це Нетішин, Славута, Старокостянтинів, Полонне, Дунаївці і Летичів. 50 робіт представила на відкриття виставки світлин «The Best» у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва авторка експозиції «Грузинський фотограф» Наталія Звіададзе. Роботи виконані у різних стилях – це стріт, натюрморт, портрет і світловий пензель. Це перша персональна виставка фотохудожниці у Хмельницькому. Світлини експонуватимуть до 20 серпня. Це відголоски французької школи в грузинському виконанні. Що особливо мені тут сподобалось, це достатньо мало гламура. Він практично відсутній. І стримана гама така, не криклива, дуже стримана кольорова гама. Індивідуальність в ній збереглася. Чорно-білі роботи, портрети, вони такі багатоликі. Що цікаво, це виконання в стилі світлового пензлика.
Ефір суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.